Для Харкова кривавою виявилася і ця доба. Як інформують в обласній військовій адміністрації, ворог обстрілював житлові райони Харкова з артилерії, РСЗВ «Смерч» та «Ураган». Було декілька ракетних ударів по промислових будівлях. Внаслідок денних обстрілів у Харкові один цивільний отримав поранення. Також окупанти обстріляли Чугуївський та Ізюмський райони області. У Коробочкиному один поранений. За повідомленням рятувальників, в області протягом доби 7 пожеж сталося через обстріли в Богодухівському, Чугуївському та Ізюмському районах. В результаті цих пожеж постраждали житлові будинки, господарчі споруди, складська будівля, а також вигоріло понад 8 гектар екосистем. Серед найбільших пожеж, спричинених обстрілами, були пожежі у приватному секторі міста Балаклія. Там горіли два житлових будинки на площі 1500 квадратних метрів. Силами підрозділів ДСНС пожежі були ліквідовані. Бойові дії на Харківщині тривають. За даними Генштабу Збройних сил України, ворог все ще намагається утримувати займані позиції на північно-східному та північному напрямку з метою недопущення виходу ЗСУ до кордонів. Гарячим залишається Ізюмський напрямок, констатують у Харківській військовій адміністрації. Там ворог намагається атакувати наші позиції, однак успіхів немає. Цей напрямок для ворога є принциповим, адже через нього він направляє додаткові сили в Донецьку та Луганську області. Наші захисники тримають свої позиції. Учора в районі Ізюма наші ЗСУ збили винищувач-бомбардувальник Су-34. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті.